На площі Таксим в турецькому Стамбулі відкрилася виставка фотографій «Просто неба». Свої роботи представили 14 митців із міст побратимів Стамбула та угорського Печа. На знімках історичні об'єкти та туристичні місця цих двох міст. Їх визначили культурними столицями Європи в 2010-му. Мета заходу – показати наступним поколінням історичний та культурний зв'язок двох країн. Раніше цю ж виставку показали в угорському місті. Мені дуже сподобалось. Дуже довго я не могла поїхати в Угорщину. А зараз я знову згадала ці місця. Думаю, ця виставка дуже корисна з погляду культурних зв'язків. Я була в Угорщині упродовж 10 днів. Місцеві люди дуже милі, дуже хороші. Їхня культура нагадує нашу. Завдяки цим фото я змогла побачити ті місця, яких раніше і не бачила.